Групу кримінальних авторитетів затримала поліція у центрі Києва. Облаву влаштували під час їхньої зустрічі з представниками інших злочинних організацій. Сходку у ресторані організував злодій у законі на прізвисько Сфан, грузин Лаша Джачвліані. До 2017 року він був у міжнародному розшуку за здирництво та хабарництво на території Італії. У Києві зловмисник намагався налагодити зв'язки з іншими авторитетами та стати куратором квартирних крадіїв і розбійників, йдеться у заяві поліції.